Національна служба здоров'я України долучилася до інформаційної кампанії МОЗ України. Відтепер гаряча лінія НСЗУ фіксуватиме скарги громадян, якщо вони стосуватимуться вакцинації, та повідомлятиме місцеві департаменти охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я України. Держава гарантує кожному пацієнту безкоштовну вакцинацію на первинній ланці медицини. Наразі в Україні наявні всі вакцини від 10 інфекційних хвороб за календарем щеплень. Це вакцини від гепатиту Б, туберкульозу, кору, епідпаротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліоміеліту і хіп-інфекції. В умовах низького рівня охоплення вакцинацією від дифтерії 69% серед дітей, дорослих ще менше, є високий ризик виникнення спалаху. Підвищення рівня охоплення вакцинації та створення колективного імунітету можуть врятувати мільйони життів. Саме тому дуже важливо, щоб кожен пацієнт мав можливість реалізувати своє право на безкоштовне щеплення. Лікар не може відмовити у вакцинації. Лікар не має права зробити щеплення лише за наявності серйозних медичних протипоказань. Якщо пацієнт не отримав від свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра належної підтримки щодо вакцинації за календарем щеплень або надолуження тих щеплень, які були з різних причин пропущені, він може звернутися на гарячу лінію 1677 та повідомити про це Національну службу здоров'я України. За даними моніторингу муніципальної екологічної лабораторії комунального підприємства «Муніципальний центр екологічної безпеки», станом на 12.00 16 серпня 2019 року радіаційний фон по місту Одесі відповідає природним фоновим значенням. Про це повідомляє офіційний сайт міста.